полиція з народу. Друзі, нас оточили. Нас взяли в кільце поліція. Глянь, що робиться. Бо у них є брати, батьки. Нас тут зараз уже залишилось 20 людей. І нас взяли в кільце. От подивіться, що робиться. Ну, наскільки влада, наскільки та влада барижна, яка не хоче говорити з людьми, яка не хоче вирішувати питання і по злобудові, наскільки вона боїться людей, ви подивіться. Тобто нас трішки, і це всі люди з реальних об'єктів. Козак Ругор розповідає про свій історичний об'єкт. Тут людина з екопарку Осокарки, бачимо їх постійно на акції. І подивіться, скільки їх, мама рідна, скільки їх, оцих дармоїдів, яких зігнали. Не можна так давати, забудовувати. Десь захоплюють територію і б'ють жінок, б'ють дійсно літніх людей. Їх немає. Їх немає, цих біретів, коли треба дійсно відстоювати десь справедливість. Їх там ніколи немає. Але тут, коли нас зібрались 20 людей, їх ціла купа. Чому ви не займаєтеся гарними якимись справами? Там, ми гарною справою займаємо. Гарною, так? Да? Тобто на 20 людей вас скільки? Це гарна справа, ви вважаєте? А ви не вважаєте, що просто влада боїться людей, якщо вона не хоче з ними йти на діалог, а вас виставляє? Ні, ну боїться, якщо вас скільки прислали. А? Ти ви вважаєте, це нормально, що скільки людей? А, це що ви за нас переживаєте? Що на... А хто нас бить? А хто нас бить збирається? Що на вас нападають якісь тітушки? Так на Мічурі на вас не було, коли нападали тітушки. Як не було, як ми затримувалися? Та це вже після того, як вони там зрив-пакети покидали, людям руки порозривало. Тільки після того і то ви приїхали і взяли активістів, поскручували активістів. Це хто там? Можна вас просити пару слів? Можна. Для групи «Сила в єдинстві». Так, да, будь ласка. Що случилось? Сьогодні незаконно, так? Ні, сьогодні ми проводили акцію 10-ї години під Кабінетом міністрів України. Прийшли представники, було десь біля 100 людей з різних об'єктів. Приїхали люди з Київської області, це були Вишгороди, Рпінь, були люди з Полтавської. Представники громад, так? Да? Це реальні люди, які стикнулися з забудовним ліком. Тобто це проблема не в одній застройці, а в ній? Ні, це масово. Вирубуються ліси, вирубуються парки, знищуються історичні будинки. Ну, ви ж бачили напроти. Це у вас подоїде якась общественна організація? Ні, це люди, це от ви підійдіть до кожної людини. Просто як ви організувалися? Ну, як ми так завжди організовуємось по інтернету, по Фейсбуку. Ми, ну, це не тільки є люди, от які там в нашій групі, ну, то свої. Ми, як у вас група називається? Ну, я громадська організація «Барви життя», група в Фейсбуці «Громада Києва». І ми, да. І ми об'єднуємося, ну, для того, щоб разом вирішувати цю проблему. В якому плані? Ходимо в прокуратуру, пишемо заяви, відкриті кримінальні провадження. Ну, мене пишуть групи. Щось на 10 протестуючих, 30 патрульних. Мабуть, є чого боятися. Ну так, ні, ну я ж це от також, я веду стріми, показую, що це маразм. Ви розумієте, тут в основному жінки, і ви подивіться, да, подивіться, скільки поліції. Вони, це говорить про те, що вони страшенно бояться людей. Просто страшенно. Наша вимога була сама проста. Тобто ми вимагали міністра Зубка, це міністр Мінрегіонбуду. Да, один із тих. Що він зустрівся з людьми, і ми йому розказали, що треба робити врешті-решт, тому що на наші заяви він не відповідає. Тому що зустрічі ми писали ще в минулому році на прийом там до нього, цього немає, тобто ігнори, просто ігнори. Але нам сказали, що його, як завжди, немає, де, ніхто не знає. Де Гройсман, його розпорядник секретаріату, сказав, що не знає. Ну, просто так. Що не знає, то він у себе сидить. Ну, а він сказав, не знає. Тобто ми всі розуміємо цю гру. Всі розуміємо.
Вони просто ну, роблять все можливе, щоб забудовники і далі захоплювали території. А території захоплюються, надаються лайк. Ну, можете сказати, які тут конкретно громади? Ну, по-перше, вулиця Августіна Волошина, 32. Це Святошинський район. Київ. Да, Київ. Земля під арештом. Відмінені документи на забудову. Все одно строїть. Да. Тобто вулиця Коперніка, Сімон, виступав козак Ругаль, він з козацької дружини. Історичний його будинок, який з кінця 19 століття перейшов йому від діда. Поруч, да, поруч почалась висотка, порушуючи норми всі, відстані, і тріщини йдуть. Просто нічого не може добитися. Його побили, дружину побили, відкриті кримінальні справи. Людина не може добитись справедливості вже четвертий рік. Миколайчука 16, люди вийшли масово. Рекреаційна зона. В плані це зелена зона, яка рекреаційна, яку не можна забудовувати. Вона зараз забудовується, причому по тим планам, які ми дивимося, ну, там цілий район ще планують забудувати висотками. Будуються одні висотки. Наталя, це вулиця проспект Тичини 19, також біля озера Тельбін планується забудова. Осокарки екопарк, це ми бачимо зараз також. Часто там такі у них заворушення сильні, люди не дають відбутися злу, коли озеро засиплять і будуть будувати. Ну, Зарічна, воно Бухов стоїть, Наталя постійно з нашими акціями, Зарічна 22. Біля її будинку, як і в Ругаля, вистроїли висотку і будинок тріщить. Ну, це ті люди, що зараз, он Вишгород також. Стоять зверху люди Ярославичі, тобто, які можуть розказати всі реальні люди. Мої сусіди, он Саксаганська 123-127. У мене ж те саме в дворі, ми вже чотири точки відстояли в своєму дворі, але це зламані ноги, це побиті голови. От я хлопцям оцим задавала питання, де ви, коли б'ють людей? От де ви? Ну, вони ж по приказу, то чого, вони ж, якщо сказали, то... Так ні, їм головне, коли ми викликаємо поліцію, вона повинна приїжджати. А вона не їде, тому що домовленість є, що поки от... А коли вже вони бачать, що ну, не змогли захопити, і люди відстоюють, ну, тільки тоді з'являються. Ну, така ситуація. Я перепущу це відео, попрошу. Як ще раз називається? Громада Києва, група громада Києва. Я Лідія Гончаренко, там вишиванці, ви подружіться зі мною, давайте багато матеріалів. Проведено більше 300 акцій протесту, всі вони є, фото, відео, все є на моїй сторінці. Ви були скрізь, в прокуратурі, в САП, в НАБУ. НАБУ відкриті справи на забудовників. Але... У всіх завжди спрашую, за кого голосувати будете в 2014-му. No comment. Ні, на ці питання я не хочу політику вдавати зараз, тому що тут багато представників, там хтось в якійсь силі. Ну, стоять хлопці, чого стоять? І знаєте, от серед них ну, багато людей, які ну, дійсно, скажімо так, і душевні, і все, вони, ну, їм сказали, вони стоять, опускають очі, але є такі гостренькі, які починають там щось доказувати, починають щось там, ну, тобто, знаєте, вже вислужуватися перед господарями своїми. Так, а куди я діла гучну мову? Так, алло. Де гучну мову? А от. Юрій Борисович, щось ви взяли гучномовець і мовчите. Шановні товариші, все ж таки, ми свою задачу виконали. Ну от я вам показую, тобто реальна ситуація, і поліція діалога, і поліції ціла купа. Ну, знаєте, таке... Ми будемо, і нас буде все більше і більше. Вони все вже розуміють. А от цим дівчатам поліція захищає. Так що пропонуємо вам колись